Що треба? Стрибати? Знаєте що? Замість того, щоб ми стрибнули, я вам зараз, вам сподобається. Дивіться, одну коломийку вам заспіваємо, так? Одну! Одну! Приїхали, слухай уважно. Ой, народні депутати почали дебати. Знову думають про те, як їх назвати. А ви кажете стрибати, ви що? Загодувати! У вас більше такого шансу не буде. Дядя Діма, дядя Толя, попробуйте якийсь цикай. Раз в житті! Де ви на своїх корпоративах так стрибнете? Не розуміють люди свого кайфу. Ну що, давайте їм ще. Ні! Ні!